На полігоні Шервану тривають навчання. Новий театральний сезон незабаром відкриють у Миколаївському академічному українському театрі. Доброго ранку, в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. На Широколанівському військовому полігоні тривають двосторонні командно-штабні навчання. 28-ма окрема механізована бригада наступає, 59-та обороняється. За наказом командира 1-го батальйону 28-ї бригади, одна з бойових машин виставила димову завісу, імітуючи пересування ротних колон. Мета – вести противника в оману. Ми, так мовити, наступали, робили відволікаючий маневр, кидали димові шашки, щоб наша техніка, нашого батальйону могла спокійно переправитися через річку і пройти в наступ далі. Думаю, що виконали, на 100 не скажу, але на 90% точно. Задум діє. 59-та наносить удар, чим марно витрачає боєприпаси. Для цього і проводиться навчання, для того, щоб навчитись. Тобто кожна людина має право на помилку, тобто може помилитись. Да? І не помиляється той, хто нічого не робить. Я кажу, да, не маже той, хто не стріляє. Тобто кожна людина може прийняти і хибне рішення, і недоцільне рішення, але це для цього і ці навчання проводяться, для того, щоб людина зрозуміла свою помилку, да, і врахувала на майбутнє. Передова група захопила плацдарм. Бойові машини піхоти зайняли позиції для оборони. Поки навчання тривають, офіцери обох бригад, що беруть у них участь, говорять, не так важливо, хто формально переможе. Важливий саме досвід і практичні вміння. Пройшли всі відповідні рубежі, було зіткнення з противником, який нас спостерігав. І найголовніше питання – це здійснення форсування та заняття плацдарму, яке ми виконали. І на даний час, під час оперативної паузи, плацдарм знаходиться під нашим контролем. Головна мета командно-штабних навчань – злагоджена робота та відпрацювання взаємодії командних ланок. Відпрацьовується нова програма, щоб взаємодія йшла. Зараз більше уваги йде на управління підрозділами командирів відділень, головних сержантів взводів, командирів взводів, командирів рот. Вже, в принципі, хлопці у нас, як то кажуть, бойові вже, да? Тобто не перший рік на війні, то вже, в принципі, де противник, сектора обстрілу, це вже знають. Зараз відпрацьовується управління цим всім. Навчання ще тривають. Світлана Кльосова, новини на Суспільному, Миколаївщина. 1 листопада Миколаївський академічний український театр драми та музичної комедії відкриватиме 93-й театральний сезон з виставою «Одруження» за п'єсу українського письменника Миколи Гоголя. Зараз тривають репетиції. Це вистави литовець Лінас Маріус Зайкаускас. Спектаклі грають лише жінки. У шекспірівський час усі ролі в театрі виконували чоловіки, навіть жіночі ролі. Джульєту грав чоловік, Офелію грав чоловік. Я подумав, що чому б тут не зіграти одним жінкам? Хто краще знає про одруження і розуміє всю цю проблему? Це, звичайно, тільки жінки. Ну і, звичайно, жінки найкраще можуть зіграти чоловіків, цих дурнів, які таки не можуть одружитися. Річ не той. Ірина Тубальцева грає роль головного нареченого – Подкольосіна. Говорить, грати чоловічу роль складно. Поки що важко, тому що ми ще не розуміємо до кінця чоловічу натуру. Щоб жінка зіграла чоловіка – це дуже важко. Це не тільки перевтілитися, а розуміти, мислити як чоловік. Але це дуже цікаво і показується, знову ж таки, проблематика того, як чоловіки бояться одруження, бояться бути одруженими, обов'язки, які лягають на плечі. Репетиція вистави триватиме ще 2 тижні. Крім неї, в новому сезоні на основній сцені покажуть 7 вистав та 2 на малій сцені. Також до початку нового театрального сезону в театрі провели ремонтні роботи. Встановили пандуси при вході та в самому театрі. Побудували вбиральню для людей з інвалідністю, говорить директор театру Микола Берсон. Ми підняли там, навіть не побачити, весь мрамор. І зробили так, що колиска прямо в'їжджає в театр. Ну, нашій будові 100 років. Ну, нема зайвого приміщення. Я пішов на те, що повністю переобладнав коридор акторський, убрали східці, зробили в'їзд такий, зараз можна в'їхати, розширив туалети і, ну, зробили по всіх правилах.
Вікторія Андрушків, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Це всі новини випуску. Зустрінемось за півгодини, тож не перемикайтесь, а я передаю слово у студію «Нового дня».